Дякую вам. Передусім хочу сказати, що закон про забезпечення функціонування української мови як державної набув чинності 30 місяців тому, 16 липня 2019 року. Тому якщо говорити про сферу ЗМІ, які від 16 січня повинні мати обов'язкову українськомовну версію свого видання, то часу, мені здається, було предостатньо для того, щоб провести відповідну роботу. Я прекрасно розумію, що це був непростий період, пандемія, економічні проблеми тощо. Але 30 місяців було абсолютно достатньо для того, щоб трохи більше 300 ЗМІ, а це і газети, і журнали, знайшли можливість забезпечити своїх читачів, громадян України, інформацію та послугами державної мови. За даними Книжкової палати України, у 2021 році було 217 газет, які видавалися не державною мовою, а також 107 журналів, які аналогічно друкувалися не державною мовою в тому числі. Найбільша така кількість газет друкувалася у Києві, 8 найменувань, у Дніпрі, Запоріжжі, Харкові по 6, і по одному, по два в Миколаєві, Харкові, Миколаєві, Херсоні, Львові тощо. Для того, щоб ситуацію стабілізувати, ми наприкінці 2021 року надіслали свої офіційні звернення на адресу засновників найбільших журналів і найбільших газет і нагадали їм особливості 25 статті цього закону. Але обов'язково сказати і про наступне. Ця стаття не тільки про обов'язковість українськомовної версії, і ця стаття, до речі, не поширюється на видання, які друкуються кримсько-татарською мовою або мовою країн ЄС. Ця стаття стосується і точок продажу. Чи це супермаркет, чи це газетні кіоски, чи це розкладка десь у переході в метро, чи в Києві, чи в Харкові, чи в будь-якому іншому куточку України. Тому не менше 50% найменувань видань, газет або журналів повинні бути у точці продажу українською мовою. І кожне видання, яке буде представлено там не державною мовою, повинно мати не менше 50% свого українськомовного варіанту. З того, що я бачу у соцмережах, у дописах, у реакції громадян України, центральних органів виконавчої влади, в своїй переважній більшості такі друковані ЗМІ будуть мати свою українськомовну версію для того, щоб пересвідчитися у тому, як ви коректно поставили запитання. Протягом цього та наступних тижнів ми будемо проводити планові моніторинги, і вони будуть в різних куточках України. Тому звертаюся до громадян України, слухачів і телеглядачів, хто буде мати підтвердження того, що справді їхні права порушені і не буде газет або журналів української мови, будь ласка, надсилайте на нашу адресу звернення. Зручні форми для заповнення є на нашому сайті. Ми будемо реагувати жорстко і повідомляти суспільство про можливі порушення, якщо справді вони будуть мати місце. Серед тих видань, які ви назвали, які ще впродовж попереднього року друкувалися російською мовою, чи є ті, які активно ще поки що виступають знов-таки про утиски якісь на них з боку влади? І які штрафи чекають на цих людей, якщо вони все-таки не будуть дотримуватися закону? Ну, ми побачимо цього тижня, хто справді хоче зберегти таку риторику, але з того, що ми бачили минулого тижня, великі видання, чи то газети, чи журнали, офіційно повідомили своїх читачів про те, що 16 січня вони, як законослухняні видавці, будуть мати таку версію. Крім того, іншого нагадаю вам, що такі видання традиційно організовують передплату. І за каталогами Укрпошти, які були оприлюднені наприкінці минулого року, ми побачили, що в своїй переважній більшості такі медіа, які друкувалися недержавною у 2021 році, все-таки пообіцяли своїм читачам українськомовну версію. Що стосується інших ваших запитань, я думаю, що ми будемо за цим спостерігати щоденно, інформувати суспільство і повідомляти вам в тому числі. Є питання від наших користувачів, глядачів, питають, чи стосується обмеження книгодруку. Давайте уточнимо. Ви, наприклад, сказали про видання кримсько-татарською мовою, мовами ЄС. А щодо книжок, до видань, які друкують літературу? Ця стаття, що стосується книжок, набула чинності 16 липня минулого року, тобто півроку тому, у книгарнях повинно продаватися і продається не менше 50% книжкової продукції українською мовою. Така норма вже набула чинності. І якщо подивитися навіть на сьогоднішню статистику, яку оприлюднило Мінекономіки, ті кошти, які були скеровані на рахунки вакцинованих громадян України, в своїй переважній більшості витрачалися на придбання книжок. Зважаючи на те, що ця норма щодо книжок в українських книгарнях виконується, то я можу повідомити про те, що в своїй переважній більшості громадяни України
цікавляться українською літературою і значно стимулюють книговидавничу сферу та розповсюдження. Звичайно, є питання щодо системності державної мовної політики, тому я сподіваюся, що найближчим часом буде затверджена державна програма розвитку опанування української мови, яка вирішить низку інших проблем в різних сферах, де в тому числі мають місце продовжуватися певні проблеми. Як було вже вами сказано, що все-таки фіксується порушення у сфері обслуговування, це 30 стаття, яка працює вже рік. Це питання зовнішньої реклами, точніше порушень у сфері зовнішньої реклами. Це освіта, наука, діяльність органів державної влади, місцевого самоврядування. Ну і, звичайно, це телебачення, радіомовлення. На жаль, деякі з телеканалів у прайм-тайм продовжують транслювати фільми та серіали не державною мовою, без дубляжу. Це порушення закону. І по цих фактах ми здійснюємо заходи державного контролю. Ну і останнє для резюме, попрошу вас коротко. Скажіть, чи не вбачаєте ви ризику у тому, що люди, які звикли до конкретних видань, яких передплачували так за старинкою, як то кажуть, поштою, чи не будуть вони шукати російськомовний контент для себе і переходити на той, який пропонує країна-агресор? От, наприклад, виписувала бабуся газету регулярно. Немає цього варіанту. Ну, внучок, покажи мені щось. Знайшла якийсь сайт, зайшла, не вміє фільтрувати інформацію і починає поглинати щось російськомовне. Що з цього приводу думаєте? Ну, передусім хочу сказати, що 25 стаття не поширюється на ЗМІ, які у свідоцтві про реєстрацію записані із місцевої сфери розповсюдження. Ця вимога набуває чинності 16 січня 2024 року. Якщо справді бабуся переплатила видання російської мови, це не є порушенням. У нас немає переслідування за те, яку газету чи журнал передплачують громадяни України. Але питання до видавців мати обов'язково не менше 50% накладу з ідентичною назвою, змістом, видаватися в той самий день і передплачуватися, і передавати своїм читачам той самий день, як це і визначено і законом, і особливостями друку тих або інших видань. Що стосується штрафних санкцій, ви знаєте, що 16 липня набувають зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і тому, власне, за порушення 30 статті сфери обслуговування штраф буде від 300 до 400 неоподаткованих мінімів, це від 500 до 6800. А за порушення 25 статті, мається на увазі відсутність україномовних версій газет або журналів, штраф буде від 400 до 500 неоподаткованих мінімів громадян. Тобто від 6800 до 8,5 тисяч гривень. Тому наголошуємо ще раз, що ми уважно слідкуємо за виконанням кожної статті і в разі порушення просимо громадян України надсилати нам свої докази, ми будемо реагувати оперативно і жорстко. Дуже дякуємо, що долучилися до обговорення цієї теми. Тарас Кремінь, державний уповноважений із захисту української мови. Ну що ж, мені здається, що у фразі Шевченка і чужого «научайтесь свого не цурайтесь» актуалізуємо другу частину. Давайте свого не цуратися.